Пожалуйста, не снимайте. А ну рассказывай, что тебе тут не нравится. О, сняли очки. Что тебе не нравится с собакой? Вони кусаються, кидаються на мене, да. Ти останній раз був? Он зайди на завод зараз. Серйозно? Да. Серйозно? Він там покормить цих собак. Чому тут забор? Я їх там кормлю. На завод теж зайди. Всі собаки тут стерилізовані. Всі собаки? Дочі. Ти хто така взагалі? Там постерилізовані. От дивіться, що вона чим нас займається. Я вас не знімаю. А може вас спрашувати? Бачите, чим вона займається? Да. Це сидить і їм собаки мішають. Да. Подивіться на цю морду. Пропиту в неї, якої собаки мішають. Щоб ти так їла, як вони, поняла? Раз не діла. Будь людиною, понімаєш? Бачите алкоголіки? В неї 6 дітей, блядь, і от її собаки мішають. Сидить, блядь, бухає цілий день, з утра до вечора. Як її звати? Не я. Ну, нічого, я не йду. Не я. Тебе в інтернеті не знають, не переживай.